«Кращий опікун-2018» конкурс стартував. Його у Запоріжжі влаштовують вже втретє. Цього року у ньому вперше візьмуть участь прийомні родини та дитячі будинки сімейного типу. Конкурс проводиться у три етапи за номінаціями «Креативна родина», «Спортивна сім'я» та «Родина талантів». Ми вже на сьогодні маємо заявки, маємо вже портфоліо, тобто візитки наших родин, які сьогодні себе регламентують для того, щоб заявити себе як або креативна родина, або спортивна родина, або талановита. У попередньому році в нас було 56 заявок, але ми погодили тільки 32, тобто було 32 учасника. На сьогодні в нас 65 заявок. І ми повинні погодити, мабуть, я думаю, не менше, як 62 заявки. Тобто це вже реальні конкурсанти, які готуються до змагань. Наступного тижня розпочнеться другий етап конкурсу, а підсумки підіб'ють на гала-концерті, який планують влаштувати до Дня всиновлення 28 вересня. Організатори кажуть, усі учасники конкурсу отримують цінні подарунки. Однією з головних нагород буде звання «Народний опікун». Його володаря оберуть шляхом голосування на сторінці служби у справах дітей у Фейсбук. Поэтому я хочу сказать, что этим конкурсом мы делаем посыл первый. Это то, чтобы люди не боялись брать на себя ответственность за тех детей, которые, к сожалению, оказались в сложных жизненных обстоятельствах, потому что чужих детей не бывает. Второе, мы хотим сплотить еще сильнее там, приемные семьи, опекунские семьи. Ну и третье, конечно же, разнообразить жизнь этих семей, которые зачастую, вот мы с ними общаемся, уже зациклены вокруг каких-то просто бытовых вопросов. И мы видим, что количество заявок уже увеличилось. Это говорит, что есть спрос на вот такие праздничные соревновательные мероприятия у данных семей.